Вітаю в ефірі телеканалу М-Студіо, програма «Діалоги». Сьогодні в нас в гостях неординарна особистість, цікава людина, психоаналітик, телеведуча Анна Кушнирук. Вітаю вас! Вітаю вас, дуже приємно бути у вас в студії. Доброго дня! Хочеться почати з такого питання. Власне, для більшості людей, що психоаналітик, що психотерапевт, що психолог, ну, практично одне й те саме. Ну, поясніть, чим ви займаєтесь? Давайте поясню взагалі, що це є. Ми говоримо про приставку «психо» – то душа людська. Якщо ми говоримо про психолога – це людина, що знає про те, як влаштований психічний апарат. Психотерапевт – це людина, що має знання для того, щоб терапевтувати, лікувати, зцілювати душу людську певними техніками. Психоаналітик – це, власне, археолог цієї професії, який дуже обережно, дуже охайно, тонесенькою такою пензликом, кисточкою, він починає якісь налаштування в людині, що вона не може усвідомлювати, доносити до неї як певний сенс того, що може їй бути потрібно про себе знати. І психіатр – то вже професія, яка надає медичну допомогу людині, що потребує серйозної корекції. Тому у будь-якому випадку всі ці професії, вони орієнтовані на те, щоб людина почувала себе краще. А от коли має бути той дзвіночок, що людину спонукає йти вже до фахівця, що не може справитися сама з своїми питаннями? Ми дуже хотілося, щоб люди не намагалися завжди справлятися самі, не зважаючи ні на що. Якщо нам щось болить, якщо нам недобре, якщо ми припиняємо просто відчувати себе щасливими у своєму житті, нам потрібно шукати. І потрібно з собою будувати діалог. І психотерапія – це запрошення до себе у гості, до самого себе. Тому приходьте, будь ласка, до своїх психотерапевтів, шукайте цікаві лекції, цікаву літературу, цікаві зустрічі і проходьте цю психотерапію для того, щоб себе почувати собою. З чим найчастіше звертаються до вас люди? Ви знаєте, мабуть, що з таким симптомом, як втрата смаку до життя. Дуже часто люди мають абсолютно все те, що вважається приємним, хорошим, справжнім і нормальним. Сім'я, робота, так, безумовно, якісь проблеми, кризи. Але, на жаль, людина перестає відчувати, заради чого вона продовжує своє життя. Мова йде про певною мірою депресивний фон, і мова йде про те, що освічена, гарна, хороша людина не відчуває себе щасливою, не відчуває себе собою. І людина приходить, починає дізнаватися про себе більше, вона впевнюється в тім, що має сенс продовжувати, що це може бути цікаво лише не тільки їй, а й її оточенню, і все на краще відбувається. Чи відрізняються проблеми, наприклад, містян і селян? Чи відрізняються проблеми людей в різних регіонах, наприклад, у мукачівців і киян? Ви знаєте, мені здається, що проблеми не відрізняються, ми всі дуже схожі, адже ми люди. Але я мушу вам сказати, що залежно від того, в якому регіоні я виступаю з лекціями, публіка, аудиторія, вона або більше відкрита щодо питань, щодо якихось коментарів, щодо, можливо, якихось жартів, а десь, можливо, слухають більш стримано. Я вчора читала лекцію в Мукачево, мені було настільки добре, гарно і приємно тут бути, і тут моя мама живе, насправді, певний час року. Я можу сказати, що я тут, коли приїздю, мені добре весь час, особливо читати лекції. А ті проблеми, що ви запитуєте, чи різняться вони залежно від того, де люди звертаються по допомогу? Мені здається, що ні. Я працювала і в Нью-Йорку, я працювала в Європі, я працювала по Україні. Абсолютно всі ми шукаємо себе щасливих. І абсолютно всі ми тужимо за тими собою, що колись були більш щасливішими, а зараз не можуть. Тому це все про нас. От не можу не запитати, от цікавить мене, маєте великі знання, досвід. Чи використовуєте ви це в своєму житті? Просто легше копатися в чужому житті? Так. Ну, чи є такий нюанс? Так, звичайно, як це можна бути? Я ж не можу відокремлювати свої навички, свої знання або свій досвід емоційний від того, як я живу. Безумовно, як кожна нормальна людина, я влаштовую якісь певні суперечки, скандали, я плачу, я сумую, але це не означає, що кожна емоційна ситуація для мене є чимось, чим я не можу стикнутися. Що мене жахає і лякає, боже, як же так, я засумувала, як же так, я не хочу сьогодні йти на роботу, чи як же так, мені сьогодні там щось ліньки, наприклад, робити. Безумовно, використовую, я себе адаптую до того ритму, що потребує моя професія, мій стиль життя. І я, як мама, стикаюся кожного дня з тим, що я маю бути мудрою, мужньою, адекватною, доброю, хорошою людиною, що має певні психологічні навички, тому що я вже зрощую підлітка. І кожна мама підлітка мене зрозуміє чудово, то окрема тема, так і тут потребуються всі наші знання, весь наш досвід і знання наших близьких. Можливо, якісь такі постулати, секрети успішних стосунків, стосунків чоловік-жінка, підлітка і батьків? Так.
Є в мене, я думаю, що насправді я знаю такі секрети. Я з досвіду можу сказати, що найгірше, що може бути, коли ми вважаємо людину, що живе поряд, хтось із батьків, наші діти, наші кохані, ми вважаємо їх нашими назавжди. І ми вважаємо, що ми маємо право їх виправляти, їх викривлювати, їх якимось чином робити такими, як нам зручно. Уявіть, будь ласка, що цієї людини може з вами поруч не бути. Я не говорю зараз про якісь страшні речі, як смерть. Я говорю лише про те, що ця людина, вона у вашому житті присутня рівно настільки, наскільки ви її можете сприймати. І секрет щасливих стосунків у тім, щоб милуватися, дивуватися, насолоджуватися тим, що ця людина приносить в ваше життя. Не псувати життя лише побутовими якимись з'ясуваннями стосунків. Це лише дрібненька частина того, що ми можемо робити разом і поряд. Мені здається, що щасливі стосунки там, де людина насправді про себе знає достатньо багато, вона собою задоволена, вона живе власне життя якісно, і вона тоді просто немає такої безлічі якихось суперечок із тим, хто живе поряд із нею. Будьте щасливі, працюйте над собою, і я абсолютно впевнена, що секрети щасливих пар у тім, щоб і перший, і другий були наповнені життям. Зрозуміло, що стосунки не можуть бути ідеальними, завжди вони складні. Чи є якась межа, до якої варто працювати над стосунками, а коли вже ви порадите все, крапка, краще не тратити свою енергію, свій час і здоров'я на цю людину? Це дуже слушне питання. Ви знаєте, мені важко уявити собі пару, що де обидва хотіли би працювати над собою, працювати над стосунками, і щоб це не було можливо виправити. Здебільшого хтось один б'ється об лід, намагаючись його розтопити, щоб все було або як раніше, або найкраще у майбутньому. Але я 100% не раджу зберігати стосунки, коли людина хронічно, або обидві ці людини, або одна з партнерів хронічно відчуває себе нещасливою. Вона хронічно не відчуває бажання ні до чого. Вона отримує такий, знаєте, депресивний фон по життю через те, що її стосунки з іншою людиною її буквально спустошують. Вони не дають їй розвиватися, вони не дають їй відчувати смак життя, смак продуктів, смак повітря, будь-чого. Якщо ви відчуваєте, що ви своє життя просто механічно, технічно страждаєте, припиняйте стосунки, які вам розвитку не дають. До них можна буде повернутися, можна стати друзями, можна розійтися, може потім знов зійтися і полюбити одне одного, побратися знов. Але якщо вам хронічно погано, це індикатор того, що ви перебуваєте в ситуації, що потребує корекції. Але тут може трошки уточніть, що є поганий настрій у людини, і коли вона нещаслива. Так. Я говорю про хронічний фон, коли це певною мірою півроку, рік і більше, а я знаю пари, що живуть безкінечно довго і абсолютно страждаючи. Це жах абсолютно, в цьому немає жодного сенсу. Ми не говоримо зараз про те, що ми всі стомлюємось. Ми не говоримо про те, що є складнощі, коли ми народжуємо діток, коли ми робимо ремонти, коли у нас якісь матеріальні проблеми. Абсолютно зрозуміло, що нам певною мірою потрібен час для того, щоб приходити до себе справжніх, до якогось нормального здорового емоціонування. А розходитися потрібно там, де немає планів на майбутнє, немає задоволення у теперішньому. І навіть те минуле, в якому нам здавалося, що ми були щасливі, воно вже нас не надихає. Якщо там немає цієї картини з трьох складових, нема сенсу продовжувати мучити себе та одне одного. Життя складне, стреси щодня. Хочеться якихось порад. Як бути щасливим в цей час? Знаєте, я з досвіду можу сказати, як із власного, так і з психотерапевтичного, що режим дуже важливий для будь-якої людини, що живе наповнено. Або матуся, яка зараз годує грудьми дитину, вона теж має влаштовувати свій побут таким чином, щоб вона мала час і на дитину, і на себе, і на господарство, і на якусь приємність для себе і для своїх близьких. Людина, що працює в скаженому ритмі абсолютно, вона не буде виживати психічно, відчувати себе щасливою, якщо вона весь час намагається кудись встигнути. Режим дня, внутрішня організованість, певен час, де ви буваєте з собою наодинці, де вас ніхто не може відволікати, де ви любите і робите те, що вам надає наснаги. І дуже важливо, ви знаєте, здебільшого люди, що трапляють в психотерапію, коли починаєш дізнаватися, як ви живете, що вас привело, всі хочуть розповідати лише про якісь проблеми в стосунках. А коли ти запитуєш взагалі про те, як йде життя, дізнаєшся, що людина не буває на свіжому повітрі, людина ніколи не займається жодним фізичним навантаженням, людина жодною мірою ніколи собі не дозволяє якісь навіть малесенькі поїздочки кудись в інше місто, просто подивитися, що є навколо. Ми не мусимо спустошувати своє життя. І якщо ми його наповнюємо гарними, приємними, організованими речами навколо себе, подіями, нам добре, ми щасливі, ми справляємося з усім, що потрібно.
Тобто щастя складається з банальних простих речей, які ми деколи не помічаємо. І воно в тім, щоб цінувати, не вважати, що банальне – це погане. Банальне – це щось, що я можу отримати, просто протягнувши руку. І це так добре, коли я можу своє щастя створювати власними руками. Ви енергійна жінка. Дякую. Як ви все встигаєте? Розкажіть це. Я ж чесно сказала, це насправді і той темперамент, яким я наділена від батьків, від Господа Бога. І так само я дуже організована людина щодо тих зобов'язань, що я маю перед собою, перед своєю професією, перед своєю сім'єю. Я знаю точно, що саме розклад, саме якийсь емоційно зрозумілий для мене стан подій, він мені дає можливість нічого не спустошувати в житті. Я можу все встигати завдяки тому, що я просто знаю, де я втомлююсь. Коли я втомлююсь, я собі просто беру паузу. І ця пауза в мене запланована. І знаєте, я не роблю її, ой, я не хочу до вас на ефір, тому що я стомилася. Я собі такі речі не дозволяю. Але я точно знаю, що після того, як я пропрацювала певну кількість годин, діб або, я не знаю, місяців, я маю зробити собі відпустку, я маю полежати, я маю щось смачненьке приготувати, я маю піти до лісу, позбирати гриби, щоб не озвіріти, розумієте, на людей не кидатися в процесі будь-якого навантаження по життю. Просто робіть паузи. І я хочу, знаєте, звабити людей на те, щоб вони відпочивали. Не лише в тім, що вони сидять, дивляться, можливо, щось, ну, не надихаючи, скажімо, відверто. Хочу надихнути, щоб рухалися, хочу надихнути, щоб бачили одне одного. Щоб цілувалися, милувалися, гуляли і бували там, де їм добре. До речі, дійсно, люди не вміють відпочивати. Якісь кілька порад буквально. Відпочинок – це зміна діяльності, це чудовий відпочинок. Відпочинок – це можливість перемкнути свій стан. Якщо я дуже багато емоційно віддаю, настає певний час, де кожна людина має зрозуміти, зараз я маю приймати. Я можу піти туди, де мене будуть навантажувати інформацією, любов'ю, якимось сенсом, якимись приємними для мене подіями. Змінюйте просто те, до чого ви звикаєте, отримуйте нові враження. Нові враження – це не обов'язково щось ідіотське нове, да, чого ви не робили би за будь-яких умов. Це може бути щось просто подане на інакшому посуді. Це може бути щось приготовлено іншим якимось чином. Це може бути щось абсолютно, знаєте, якийсь досвід навіть з друзями. Збиратися не лише для того, щоб смачно поїсти, щось смачненьке випити і поговорити. Можна збиратися для того, щоб пограти, як в дитинстві, в крокодила, в якусь примітивну навіть гру, в якій ми себе розкриваємо дорослими, що вміють бути дітьми. Тобто, я раджу просто жити і радіти. Не варто дорослішати в ніякому віці. Да? Ви знаєте, ми і так подорослішали, ми і так вже стали більшими, розумнішими, важкішими по житті. Якщо є змога, дозволяйте собі бути простішими, просто простішими, і все буде легше. Користуючись нагодою, кілька слів для закарпатців від душі. Ой, я так вас люблю, ви знаєте, насправді, ви такі інші, ви настільки вмієте гарно і зустрічати, і триматися, і така мова гарна, і така кухня смачна. І я можу сказати, я не знаю, чи це доречно говорити, але такі хазяєчки, такий порядок скрізь, у кожному дворі, у кожному будинці, всі настільки гарно вбрані, традиції. Маса задоволення від того, що бачиш місто, яке живе традицією. Це дуже різниця від багатьох міст, у яких я бувала. Не можу сказати, що не отримувала насолоду, мені взагалі подобається подорожувати і працювати по різних містах України. А хочу просто, знаєте, вам побажати, щоб у вас були класні свята, щоб у вас було багато гостей, щоб вас радували, щоб вам дякували і щоб всі ми були одне до одного щирі в тім, коли ми говоримо компліменти, коли ми говоримо дякую, щоб ми одне одного хвалили. І мені здається, що Мукачеві це теж дуже потрібно, щоб нахвалювали одне одного ще більше, тому що ви класні. Дякуємо вам за те, що ви знайшли для нас кілька хвилин. Мені дуже приємно було. Так, ми будемо раді бачити вас ще тут, в Мукачеві, в цій студії. Дякую. Поспілкуємося. А вам, телеглядачі, теж дякуємо, що дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.